Фехтувальники змагалися в двох вікових категоріях – 14-15 років і молодше 13. Змагання проводяться традиційно на базі загальноосвітньої школи номер 20. Це змагання присвячені також традиційній юбілею «Динамо», на цей раз 90 років спортивному товариству «Динамо». Участь брали дві команди. Це команда ДЮСШ «Динамо» і команда ДЮСШ номер 2 «МОН» Міністерства освіти. Традиційно чемпіонат приймала Хмельницька загальноосвітня школа номер 20. Ми працюємо над тим, щоб якомога більше задіяти дітей у гуртковій роботі позакласний час з метою зацікавлення дітей у спорті. Ми завжди підтримуємо наших дітей. Переможниця в категорії дівчата молодше 13 років Тетяна Стриницька займається фехтуванням 4 місяці. Уперше на тренування дівчина прийшла разом з другом. Після цього вирішила продовжувати заняття. Батьки підтримували вибір Тетяни. Кажуть, ходи на фехтування, щоб перемагати, будь на найкраще. Спортивним прикладом для переможця в категорії юнаки молодше 13 років Андрія Валігури був брат. Спочатку цим видом спорту займався мій брат Вадим. І він привів мене сюди, і мені також сподобалось, і я вирішив, що буду займатися. Переможець у категорії юнаки віком 14-15 років Дмитро Шахрай вважає фехтування найкращим видом спорту. Показувати високі результати хлопцю допомагають досвід і постійні тренування. Фехтування – це дуже гарний вид спорту. Сьогодні я зайняв перше місце, виграв з рахунком 15-12. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.